Зразу в форі був переведений, потерпілий був переведений на управляєме дихання. Проведення проведено додаткові обстеження комп'ютерна томографія головного мозку, рентгенографія органів грудної порожнини, у ВЗД-дослідження органів червоної порожнини. Діагностований важка червноска травма і важка травма грудної клітини. В даний час стан форогу вкрай важкий. Хворі знаходяться на управляємому диханню, надано, проведені всі необхідні додаткові обстеження, проведена. Противошокова інтенсивна терапія, прогноз подальшого стану пацієнта, враховуючи важкий стан, невідомий.